Львів'яни на порозі нововведень у оплаті за вивіз сміття. Вже наступного місяця, в лютому або максимум в березні, мешканці отримують окремі квитанції за цю послугу. Пов'язані зміни із вимогами закону про управління відходами, який вступив у дію у липні минулого року. Відповідно до цього закону, усі міста, де мешкає більше ніж півмільйона мешканців, мали впродовж півроку визначити єдиного адміністратора послуги з управління відходами. І у Львові на виконання цього завдання утворили окреме комунальне підприємство, яке перейняло на себе увесь комплекс питань поводження зі сміттям. Тепер мешканці чи їхні об'єднання будуть укладати угоди не з перевізниками, які вивозили сміття, а, власне, із цим ЛКП. Детальніше у змінах будемо розбиратися із Романом Яциковичем, начальником відділу комунікації і просвітництва управління з питань поводження з відходами Львівської міської ради. Романе, вітаємо вас в нашій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. То що конкретно для мешканців Львова зміниться у лютому або максимум у березні? Ну, дивіться, перш за все, я би хотів сказати про те, що закон вже імплементовується із липня місяця, коли він вступив в дію. І з однієї з умов, де мешканців, як ви вже зауважили, більше понад 500 тисяч, так, є це введення окремої комунального підприємства, так, це є, яке буде адмініструвати послугу вивезення з відходами. Тобто, якщо на сьогоднішній день договірні відносини є у мешканців, наприклад, які проживають в ОСББ, ЛКП та інших формах власності з компанією-перевізником, то тепер це таке ключове. Вони будуть укладати угоду мешканці ці, чи індивідуальну, чи колективну угоду, будуть укладати з єдиним оператором, тобто адміністратором послуг. І вже на підставі цього адміністратор буде визначати компанію-перевізника, яка буде обслуговувати даний вид. Тобто зараз це все є в процесі напрацювання. Так, як ви сказали, лютий-березень, це буде поетапне впровадження, це не буде так, якби з наступного місяця і вже там ми повинні оплачувати. Тобто це буде все медійно і комунікаційно доповнене. І ці поетапні зміни, які ми будемо вводити, так, ми будемо їх на офіційних сторінках Львівської міської ради через засоби масової інформації постійно будемо про це говорити. Щодо закону України про управління відходами, і яке стосується єдиного оператора, так, управління відходами, то можна сказати, що тут ключове є те, що це є адміністрування послуги, так, і так як ви сказали, чи зміниться платіжка, чи не зміниться, все це буде обговорюватись, так як згідно чинного законодавства, шляхом обговорення, так, суспільного, тобто громадського поки що обговорення. Львів'янам потрібно бути готовими до того, що з лютого або березня вони отримають нову платіжку, в якій буде вказано за вивіз сміття окремо, ніж було раніше, як коли як складова, цей тариф складував платіжки. На сьогоднішній день ми також у платіжці, от, зокрема, хто проживає в будинках комунальної форми власності, там є стрічка вивезення побутових сміття, відходів, так, і ми маємо ціну. Поетапно вона, можливо, коли ми вже перейдемо так, ну, на повноцінно, це з часу, ця стрічка буде, наприклад, або окрема платіжка, або окремий рахунок. Наприклад, сьогодні одні з компаній-перевізник, наприклад, в наших міських, приміських селах, так, вони мають угоду там за номером, наприклад, вони бачать, наприклад, якщо є перенакопичення відходів, вони кажуть, вам потрібно там укласти угоду на вивезення і додати там контейнер не на 120 літрів, а на 240, тому що у вас збільшився, або кількість приписних. Романе, це буде проплачуватись поетапно. Чи правильно я розумію, що після того, як новостворене управління повністю вступить в дію, воно буде уже визначати операторів вивезення сміття, проводити конкурси, укладати угоди, і саме ваше управління буде визначати оцих операторів. Це орган місцевого самоврядування, так прописує закон, він буде уповноважений на укладення, тобто визначення політики управління відходами в місті, тобто шляхом комунального підприємства, іншого комунального підприємства. Тобто це буде якби прописано, і ми будемо все це поетапно звати. Тому що закон закладає такі складові підбалення. Це є рамковий закон, який, перш за все, інтегрований під європейське законодавство управління відходами. Тому що основа закону – це є ієрархія управління відходами, яка включає в собі 5 складових. І одної, ну, тобто це є складові, йдеться до того, що будемо рухатися до роздільного збору саме, до сортування шляхом таких якраз нововведень. Тобто все це буде поетапно. Ми на сьогоднішній день вже в цьому процесі сортування відходів. І мешканці можуть бачити, зокрема, ви також, якщо проживаєте. Як управління буде визначати оцих операторів? Ну, це якби буде прописано, є прописано підзаконному акті, тобто є зараз уряд розробляє ряд нормативно-правових актів, тобто закон є законом, але уряд, регіон, БУД і
Міністерство довкілля, вони видають поетапно нормативно-правові акти, які якраз і будуть регламентувати діяльність і єдиного оператора відходів, і органу місцевого самоврядування. Тобто все це прописується, але поетапно зрозуміти, що не все можливо швидко змінити, тому що це є сфера, яка тобто почалося з рамкового закону. До прикладу, шведи мали рамковий закон ще 30 років назад. Ми тільки маємо тепер. Тому вся система буде змінюватися як така. Тобто це буде має надаватися в підсумку класна, якісна послуга, за яку мешканець сортує там умовно менше платить, не сортує більше платить, так як і в всьому світі. Це початковий етап. Ви вже частково про це згадали, але відповідно до цього закону, про який ми говоримо, який вступив у дію в липні, про управління відходами, там йдеться один із пунктів, що оце новостворене комунальне підприємство має проводити розрахунок середньозваженого тарифу. Підглядаю, щоб не помилитися, як в законі йдеться. То ми правильно розуміємо, що коли оцей весь процес вже запустився, а ЛКП вже створене і якісь напрацювання є, то перейде етап до того, щоб почнуть обговорювати, чи збільшити тариф, чи залишити його таким, який він є, і чи можемо ми очікувати на зростання тарифу в найближчий період? Дивіться, будь-які зміни до тарифів, так, вони у нас останні зміни до тарифу були, затверджені тарифи були в 2017 році, потім було часткове коригування, так, яке опубліковано було в засобах масової інформації, тому що було здорожчання паливно-мастильних матеріалів. І ми самі повинні розуміти те, що послуга надається, тобто зростають паливно-мастильні матеріали, зростають деякі речі, тобто закуповується контейнерна база. На сьогоднішній день у нас одна з найкращих, можливо, контейнерних баз в Україні, так? Є потужні там контейнери для сортування, для роздільного збору. Все це враховується і буде виважений середньозважений тариф, тобто виведений на сьогоднішній день. Я думаю, що якщо будуть якісь зростання, то мешканці нашого міста будуть однозначно брати в цьому участь, в обговоренні громадському будуть доведені через засоби масової інформації. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, що єдиний оператор, тобто він покладе початки, тобто всіх цих процесів, які закладені. Продовжимо нашу розмову про гроші. Так. Як відбуватиметься оцей рух коштів? Мешканці будинків, квартир платитимуть єдиному оператору, тобто управлінню, так. А управління вже розраховуватиметься з тими, хто з ким заключить ці угоди, я так розумію. Буде платитися, тобто, єдиному оператору, так. Який буде, тобто, адмініструє послугу, тобто, займається, і він, відповідно, розраховується з компаніями-перевізниками, які надають послуги в тому чи іншому, ті чи інші комунальні форми власності, так, ЛКП, там, ОСББ, ЖБК, відповідно, це все буде відбуватися, там, зараз проводиться і облік відходів, так, ми все бачимо, тобто, тонажі, все це зважування, і буде виведена, яка картина. Станом на зараз, на вашу думку, оплата, ціна послуг на вивезення сміття є ринковою, виправданою? Дивіться, я думаю, що у нас жодна, напевно, з комунальних послуг, так, якщо дивитися свідомо і логічно, не є, виправдано, навіть в будь-якій громаді ми візьмемо, ми розуміємо, там, це все, комунальне, так, щось дотується містом, що якась послуга не дотується. На сьогоднішній день, так об'єктивно сказати, тобто, ринковою, це важко назвати, тому що, велика йде затратність на той чи інший вид, тобто, є машини, контейнери, все це зношується і відповідно. А зараз воно все дуже дорого коштує, ви самі знаєте. Зношуються не лише контейнери, але й місця, автомобілі. Куди вивозять сміття. Я до того веду, що у нас вічне питання із сміттєпереробним заводом. Це перше до вас, що стосується цього підприємства, яке будують на вулиці Пластовій. Торік була заява від міського голови, що до кінця 2023 року має завершитися більшість робіт. І, напевно, у 2024-му цей завод вже мав би запрацювати. І в продовження логічне, куди ми зараз вивозимо сміття і що ми з ним робимо? Дивіться, якщо брати щодо заводу, щоб ви зрозуміли, повна назва даного будівництва, яке ведеться на вулиці Пластовій, це механіко-біологічний комплекс переробки відходів. Тобто механіко-біологічний комплекс. Це є частина, яка буде складатися, де буде усушення відходів, відсортування ще ресурсно-цінних компонентів. Тобто це буде цілий комплекс робіт. На сьогоднішній день його здійснюють ці роботи ЛКП «Зелене місто». Поряд з ними є міська компостувальна станція, яка відбирає мокру фракцію відходів, якої є зараз найбільше, за даними досліджень морфологічних відходів, тобто більше 35% відходів побутових відходах, так, це є мокра так звана фракція, органічні відходи. Що стосується вивозу твердих побутових відходів, у нас є міста
якби, якими ми маємо укладені угоди, так, на вивезення, якими надаємо субвенції, вони є в публічному просторі, тобто ми можемо про це говорити. Чи можете ви назвати якісь терміни завершення робіт по підготовці? Ну, дивіться. Я розумію, що це не ваша компетенція, не ваше управління, але все ж таки. Ми більше звертаємо увагу на те, які відходи ми повеземо на цей механіко-біологічний комплекс. Угу. Чи ми на сьогоднішній день, скільки ми відсортовуємо відходів? Це дуже грає ключову роль якраз в попередніх питаннях, про які ми говорили. І в тарифі, і в цьому питанні. Що ми повеземо на цей завод? Якщо ми повеземо, наприклад, не сортовані, великогабаритні відходи, де буде ламатися техніка, це все буде теж затрачатися час, гроші і ресурси. Тому основне завдання, одне з основних завдань управління, і наш ми протягом цього, як ми займалися минулого року, це є просвітництво і культура якраз поводження з відходами. Так що великогабаритні відходи не можна вкидувати до контейнерів, тому що вони нищаться. Тобто нам потрібно на сьогоднішній день працювати з мешканцями над культурою сортування відходів. Як ви це будете робити? Програма це... «Чисте місто 2024». Я розумію, що мова йде зараз якраз про це. Дивіться, ми вже попередній рік працювали. На сьогоднішній день ми зрозуміли, що так, як і всі європейські країни, це є освіта, так, і просвітництво у сфері поводження з відходами. На сьогоднішній день, запитайте будь-якого перехожого, наприклад, куди вкидувати касовий чек, більшість скаже вам щодо паперу. А насправді це є вид змішаних відходів. Угу. Тому на сьогоднішній день треба зрозуміти також, що ми вже займаємося, і 14 шкіл нашого міста вже мають роздільний збір побутових відходів, так, де є роздільні контейнери всіх видів фракцій. Тобто діти бачать на вулиці контейнери майданчик красивої форми і в приміщенні, де вони все сортують. Це також є школа сортування, яку ми започаткували на базі Львівспецкомунтрансу території, де діти вчаться теоретично і практично по кольорах розсортовуючи. І також ми навчаємо і вчителів, і батьків. Тобто це весь цілий комплекс, де діти приходять, отримують жилети відповідні, значки потім, що я сортую. І вони знають, що синій – це є папір, зелений – це є скло, коричневий – це є мокра фракція. Тобто з таким чином, якщо ми почнемо з найменших, тобто садочки, школи, початкова школа працювати, ми на виході будемо мати якісний результат. Романе, але з іншого боку, якщо ви починаєте з маленьких дітей, то ситуація, доколи ви почнете отримувати сортоване сміття, мабуть, буде тоді, коли ці діти вже виростуть. Тобто ви, я так розумію, не особливо розраховуєте, що доросле населення вчиться. Ми вчимо і людей, яким є 60+, так, при екоснапах є програма з нашим центром надання адміністративних послуг. Ми теж, і ми думали, що ця верства населення буде не зацікавлена, а насправді вони дуже зацікавлені. Тому на сьогоднішній день ми бачимо дітей як агентів змін, тобто вони приходять додому і розказують, що треба кидати папір до паперу, мокру фракцію розділяти окремо, і таким чином ми отримуємо ресурсно-цінні компоненти відходів. І насправді все старше покоління до молоді сім'ї, які заїжджають новобудови, тобто вони мають хочуть сортувати. Зараз дуже багато. Ми через видатних львів'ян, наприклад, з нами сортував співак Табаков, так, своєю школою творчою. Ми залучаємо всіх верств населення до того і захочемо, що насправді нам треба найперше працювати над культурою поводження з відходами, і тоді ми будемо мати якісний результат на виході. Щоб ми контейнери майданчики не перетворювали на сміттєзвалище. А знаєте, що можна найчастіше почути біля контейнерних майданчиків від звичайних львів'ян? Яка різниця, куди мені тут кидати, якщо воно потім все одно вивозиться в одну яму? Так. Розвінчайте цю тезу або підтвердіть. Ні, розвінчаємо цей міф, тому що дивіться, є в нас маленький контейнер 120-літровий з надписом органіка. Воно їде все на компостувальну станцію, з якої ми цього року зібрали понад 8 тисяч тонн садово-паркових і органічних відходів. Це на 25% більше, ніж минулого року. Ми цього року вперше місто, напевно, в Україні, яке відсортувало понад 1100 тонн скла. Тобто на 70% контейнерних майданчиків, на 7 місті 1350, ми можемо сортувати скло, і це дуже високий показник, напевно, цьому. Ми маємо понад 1000 тонн пластику зібрано і змішані відходи, які є на кожному, тобто бак, контейнер, який є на всіх контейнерних майданчиках. Що на сьогоднішній день хочу сказати? Пластик йде на підприємства переробні, досортовується і їде на східні терени, на заводи відповідні. Скло теж в нашому регіоні є підприємства переробні. Все, що є відсортоване, воно все їде на переробні підприємства. Мешканці деколи бачать, що там, наприклад, вкинули все в одну машину. Значить, в даному в контейнері було більше, ніж 50% просто не сортовано. Mm-hmm. Ну, то це не має сенсу. Має сенсу наприклад, органіку. Як правильно сортувати? Є біорозкладні пакети. Люди, якщо там не хочуть піднімати кришку контейнера чи інші речі, вони повинні це, тобто біорозкладний, який за 50 днів розкладеться на компостувальній станції. Але коли ви кидаєте простий пакет, так, звичайний поліетиленовий, насправді
ви завдаєте шкоди обладнанню нашої компостувальної станції. Тому ми завжди говоримо і в всіх своїх дописах пишемо, наприклад, не кидайте це в органіку, не кидайте пластику в органіку, просто одягу накидаєте. Є в нас партнери оселі, яка збирає одяг, які зібрали дуже багато одягу. Є великогабаритні побутову техніку, яку ми збираємо. Більше 4 тонн побутової техніки ми зібрали цього року на підприємстві «Львівспецкомтранс». Якщо львів'янин викидає несортоване сміття, він отримує штраф, більший рахунок, чи просто його просять більше так не робити? Ми поки що просимо, ми розробляємо ще і адміністративні порушення, тобто адміністративні комісії, ми звертаємося десь до адміністративно-технічного управління. На сьогоднішній день, насправді, ми поки що таким методом просвітництва і прохання працюємо, але теж Міністерство відновлення готує дуже багато питань, які пов'язані з відповідальністю, в тому числі і кримінальною відповідальністю, там, напевно, за якоюсь іншою, але адміністративна відповідальність буде наступати за те, що ви там викидуєте не там, де потрібно, ставити не в той контейнер. Тобто ми повинні в процесі реформи прийняття відходами готуватися до відповідальності також. Просвітництво ми сьогодні займаємося ще на такому рівні прохання, тобто навчання, але ми просимо мешканців, от і всіх мешканців нашого міста, які приїжджають, ставитись до того, що ми сортуємо, до всіх тих видів контейнерів, які є, читати уважно і розмінчали оцей міф, що все їде в одну машину. Такого немає. Ми зрозуміли, не їде в одну машину. Роман Яцикович, начальник відділу комунікації і просвітництва управління з питань поводження з відходами, був гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили про те, як правильно сортувати сміття. Відходи.